Забезпечити незалежність НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури закликали українську владу в МВФ. Про це йдеться в офіційній заяві на сайті організації. Голова Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард наголосила, що глибоко стурбована останніми подіями в Україні. І вони можуть зірвати процес створення незалежних інститутів боротьби з корупцією. А це ключова вимога як західних партнерів, так і українського суспільства. Раніше підтримати антикорупційні органи закликав українську владу і Світовий банк.